Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна і до подій, які відбулися в місті та області. Народилася під час громадянської війни, пережила Другу світову та голодомори. У Миколаєві привітали історичним ювілеєм жительку міста Фіру Шамес. Причепурена, у святковому вбранні та трохи схвильована, Фіра Йосипівна сьогодні зустрічає гостей. У кімнаті квіти, на столі святковий торт. Жінка народилася 100 років тому у місті Первомайську. Говорити їй вже трохи важко. Але розповідає, більшу частину свого життя пропрацювала на Чорноморському суднобудівному заводі. Я була більше 18 років. У 1940 році вийшла заміж, та за рік 22-річній Фірі довелося проводити чоловіка на фронт. Почалася Друга світова війна. Період війни вона працювала в місті Електросталі під Москвою, в госпіталі, потім госпіталь розбомбили. Семен – молодший син ювілярші, вже й сам пенсіонер. Старший син жінки, як і чоловік, вже пішли з життя. Живе вона зараз з онуком. Постійно провідують жінку і працівники соціальних служб. От і сьогодні разом з представниками облдержадміністрації приїхали привітати Фіру Йосипівну з ювілеєм. Ми ведемо такий учет і, звісно, поздравляємо таких людей. Це наша гордість. Фіра Йосипівна, вона ветеран війни, ветеран труда. І нам сьогодні дуже було приємно приїхати і її поздравити з таким замечательним ювілеєм. Фіра Йосипівна стала 8-м жителем Миколаєва, який досяг 100-річного віку. Найстаршому містянину – 106 років. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 50 років під запальні ритми латини і джайво із присмаком повільної мелодії вальсу та фокстроту. Народний ансамбль бального танцю «Грація» відзначив свій черговий ювілей. Артисти колективу святкують танцюючи. Саме тому на свій день народження влаштували показовий концерт. Першому ювілейну програму відкривають Владислав та Єлизавета. Юні танцюристи розказують, у їх попурі постановці найважливіше – музика. Вона така легка, така м'яка, ніжна, така приємна для ушей. Особливо в конкурсі чачу там різко. А время звезд, вона така швидка, різка, дуже така. Малеча займається танцями 3 роки і вже знає, що таке виступати перед глядачами. Приємно, тому що вот ти зробив щось хороше для них, і вони відблагодарили тебе за те, що ти зробив це хороше. Семирічні Владислав та Єлизавета – не наймолодші учасники колективу. Ансамбль «Грація» об'єднав понад 200 танцюристів віком від 3 до 18 років. Іноді на сцені поруч із вихованцями виступають і керівники-хореографи. Переживаю за все, тому що везде працювали ми всі. Кожен людина, яка працює в нашому колективі, вони всі вносили свої мислі, ідеї, творчі переживання. Тому переживаємо за всіх. Нет любимчиків, всі любимі. Хореографічні виступи підготували і ті, хто займався у «Грації» 44 роки тому, доводячи, що танцюристи не бувають колишніми. Зала обласного палацу культури була переповнена. Містяни не лише дивилися концерти, а й вітали ювілярів. Бальні танці люблять в Миколаєві, а ансамбль танцю «Грації» просто обожають. Сколько сотен тысяч детей прошло через этот ансамбль, сколько поняли и научились прекрасному, учились танцевать, учились понимать музыку, ритмику, пластику. Ну, это самое-самое большое, самое хорошее наше событие. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Залишайтесь надалі з Тетяною Макушевою та програмою «Новий день». Ми з вами зустрінемось вже о 8:00, тож не перемикайтесь.